Репресивна машина радянського режиму налагодила конвеєр для позбавлення волі, майна, людських прав та життя. Вань, ходи сюди! Червня 1941 року Німеччина розпочала війну проти СССР. Червона армія не змогла протистояти наступу і панічно відступала вглиб країни. Війна змінила плани радянської влади. Перед чекістами постала проблема – переповнені тюрми. Здійснити евакуацію було неможливо через брак транспорту.